is Chris Mahabir from Sunbeam Capital. We come from the United States, and we thank CFA Ukraine for hosting this conference. Ми як Варшавська фондова біржа кожного року присутні на цій події, на цьому івенті. І я впевненістю можу сказати, що наступного року я знову прийду, я знову зустріну цю чудову аудиторію. Ми будемо підтримувати цю ініціативу, і це неймовірно класна платформа, майданчик, де можна обсудити всі актуальні теми, фінансові і інші, які стоять перед бізнесом. Дякую. Well, thank you very much for inviting us today at the CFA conference in Ukraine. It was a very good opportunity to meet and network with a lot of people in the industry today and to hear the view of various organizations and investors very active in Ukraine. And the organization was very good, the lunch was great, the networking opportunities was plenty, and we had a lot of great insight. So thank you very much, and I'll be back next year. Безумовно, такого рівня конференції дають можливість зрозуміти тенденції ринку, а також послухати професіоналів українського ринку і дізнатися, куди власне на даний момент відрухається. Ми щиро вдячні CFA Society за організацію такої високого рівня конференції і також можливості послухати і поспілкуватися з лідерами ринку України.